З 25 серпня 2023 року набрав чинності наказ Міністерства оборони України про затвердження змін про положення про військово-лікарську експертизу ЗСУ. Цим законом розширили перелік осіб, які підлягають мобілізації. За результатом медичного огляду осіб приймається такий документ у формі постанови військово-лікарської комісії. Перше, це про визнання особи придатним до служби Збройних сил України. Друга постанова – це визнання особи непридатним виключно з військового обліку. Третя – це визнання особи тимчасово непридатною і з потребою, де вказує чітко конкретно медичний заклад і орієнтовний строк лікування. І, відповідно, четверта форма – це направлення особи на відповідно лікування до того чи іншого медичного закладу. Міністерство оборони України оновило список хвороб, який визначає придатність до військової служби обмежено придатних чоловіків. Згідно з документом, тепер на військову службу можуть бути призвані чоловіки із хворобами, згаданими у статтях. Клінічно вилікуваний туберкульоз, вірусні гепатити з незначним порушенням функцій, безсимптомний ВІЛ, хвороби ендокринної системи з незначним порушенням функцій, легкі, короткочасні хворобливі прояви розладу психіки, невротичні, пов'язані зі стресом та соматоформні розлади, реакції на тяжкий стрес, депресивний епізод, психогенна глухота, повільно прогресуючі захворювання центральної нервової системи з незначними порушеннями функцій. Отже, додатком номер 1, номер 2 передбачається перелік хвороб і пояснень. Зокрема, є пояснення з порушенням функції, з непорушенням функції із легко вираженою формою психосоматичних, неврологічних там захворювань нервової системи, кишково-шлункового тракту та інші, які визначаються достатньо великим переліком. Крім того, військово-лікарська комісія тепер не лише затверджуватиме постанови про обмежену придатність до військової служби, а й перейматиме рішення про придатність призовника до військової служби за конкретною військовою спеціальністю. Повноваження військово-лікарської комісії не тільки визнати особу придатною чи непридатною, але і за конкретною військово-облікової спеціальністю. Тобто, якщо це є десантник, чи відповідно стрілець, чи інша військова спеціальна, може визнати придатною за фахом, за набуту якоїсь професії. Дуже гостро стоїть питання із розширенням списку тих хвороб, які раніше не дозволялися, а тепер дозволені призвати до Збройних сил на період. Нововведення торкнулися й військового обліку жінок. Він для них є добровільним. Юристи пояснюють, що обов'язково на військовий облік цієї осені мають стати працівниці медичної галузі. Мова про лікарів, медсестер та фармацевтів. Це, по-перше, жінки, які мають освіту і мають фахові спеціальності лікарські. Тобто це лікарі, це фармацевти, це узкопрофільні хірурги і так далі. Тому цей облік буде обмежувати цих жінок, а точніше, по-перше, зобов'язувати стати на облік. В будь-якому випадку ці події відбуваються виключно добровільно, тобто жінки самі мають для себе вибирати. І на теперішній час вони можуть заключати контракти, йти на службу в ЗСУ, виконувати певні обов'язки. Ну, для жінок це стосується виключно тільки на добровільних основах. Важливо наголосити, що взяття на облік можливе лише після проходження військово-лікарської комісії. Ще минулого року була публічна заява, що жінки інших професій можуть стати на військовий облік у добровільному порядку. Жінки при можливості могли би здійснювати такі дії, які від них держава очікує. В майбутньому планується розширитися ці перелік професій. Ну, наразі зараз ми говорити про це не можемо, тому що ну, це є тільки виключно, як би так сказати, проєкція. Тому говорити про те, що буде в майбутньому, ну, наразі поки я не можу коментувати. У такому разі жінки мають бути не старшими за 60 років та мати відповідний стан здоров'я, який би дозволив їм проходити службу.